Чародійно вражає земля. Я захоплено мрію і співаю, бачу спраглі ліси і поля, щедро лагідний дощ напуває. Шлях до успіху розпочався у 2018-му, розповідає Олена. Відправила на міжнародний поетичний конкурс у Парижі три вірші і отримала перше місце. Потім взяла участь у мистецькому конкурсі «Перлина Запоріжжя» і також перемогла. А вже влітку того ж року світ побачила перша поетична збірка «Я цілую тебе кожним рядком». Сьогодні надруковано вже 10 книжок Олени Ющук. Всі видання профінансував поціновувач її творчості, котрий познайомився з нею в інтернеті. Інвалідність авторка продовжує інтенсивно працювати. Пише до 5 віршів на день. Нещодавно вийшла з друку її книга поетичних адаптацій, підрядкових перекладів творів відомих зарубіжних поетів. А ще Олена друкує свої вірші на листівках і просто роздає їх перехожим. Вдруг, алло, здравствуйте, хто ви? Раптом «Ало, вітаю, ви хто? Ви мені подарували листівку і знаєте, це перевернуло мій день. Де взяти ваші книги?» Я плакала, думала, не дарма живу. Олена народилась у Кривому Розі. Перші римовані рядки написала у 15 років. Як літераторка сформувалася під впливом творчості Ганни Ахматової та Марини Цвітаєвої. І сьогодні вважає себе послідовницею творчої манери цих двох поетес. Однак ліричні героїні її віршів, на відміну від ахматовських та цвітаєвських, живуть окремим від автора життям. І в такому примірюванні на себе різних жіночих образів і доль легко та приємно фантазувати, каже поетеса. Адже з дитинства мріяла саме про акторську професію. Я бачила себе актрисою, тому що я пела. Я бачила себе актрисою, багато читала, співала, танцювала, закінчила музичну школу. Весь час щось вигадувала, жила у якійсь чудовій касті. І раптом трапилося невиправне. Заснула, а прокинулася інвалідом. Лікарі обіцяли мені 2 місяці життя. Але після операції на голові доля подарувала мені той єдиний шанс із тисячі. Багато працювала, треба було дитину підіймати. У Запоріжжі Олена оселилась 4 роки тому. Каже, закохалась у це місто і присвятила йому не один вірш. А невдовзі у жінки стався інсульт. Мені нічого немає зараз, на даний момент. Ні жилья, ні. Зараз у мене нічого немає в житті. Ні житла, ні грошей, ні роботи, ні здоров'я, нічого. Колись таке вже було. Мені було 25 років. Після розлучення з чоловіком я залишилася одна з дитиною на руках. Тоді не допоміг навіть рідний батько. Але це був урок. І я сказала собі, ти повинна розраховувати тільки на себе. І вистояла. Вірші допомогли. Сьогодні пенсії з інвалідності вистачає тільки на ліки. Але в побуті я невибаглива. Жить. Пусть это сложно и даже больно, можно петь хором, но лучше сольно. Пусть это горько и даже страшно, главное с верой и непродажно жить. З читачами Олена спілкується за допомогою соцмереж. Каже, її творчість має живий відгук у людей. Поетичним словом і силою духу авторка допомагає їм долати життєві труднощі. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.